Посилення карантину та збільшення пенсії стали основними питаннями, які піднімалися на засіданні Кабінету міністрів. Так, літнім людям віком від 80 років підвищать пенсії на 500 гривень. Також більшості пенсіонерам виплатять одноразово 1000 гривень. Їх отримують ті, у кого розмір пенсії не перевищує 5000 гривень, а також інваліди, жертви Чорнобиля і так далі. Ось тільки спочатку необхідно внести зміни в бюджет. Ми зробимо такі виплати відразу, коли будуть внесені зміни до державного бюджету і затверджені необхідні фінансові документи. Якщо це все відбудеться, то вже з 14 квітня 2020 року Пенсійний фонд нарахує всі ці виплати і люди отримають по 1000 гривень. Справа в тому, що 6-7 квітня Верховна Рада може зібратися, щоб проголосувати за так званий кризовий бюджет або ж бюджет надзвичайної ситуації. Планується створити спеціальний фонд для боротьби з коронавірусом. В цілому в нього направлять 97 мільярдів гривень. При цьому в уряді наголошують, всі основні витрати вдалося зберегти. Гроші вдалося знайти за рахунок урізання зарплат чиновника. Також Кабінет міністрів визначився зі складом делегації, яка поїде домовитися з Міжнародним банком реконструкції та розвитку. Саме від них буде залежати, дадуть нашій країні черговий кредит чи ні. Мова йде про 150 мільйонів доларів, які будуть спрямовані до спеціального фонду державного бюджету і будуть йти на підвищення соціальних виплат. 50 мільйонів з цих коштів будуть спрямовані саме зараз на підтримку наших верств населення в умовах коронавірусу. Судячи з усього, грошей на боротьбу з коронавірусом має бути достатньо. Проте, як говориться, грошима здоров'я не купиш. Тому попри матеріальні моменти, уряд обговорив і посилення карантинних заходів. Запровадити найефективнішу комбінацію профілактичних немедикаментозних втручань, домашня ізоляція, домашній карантин та соціальне дистанціювання осіб віком старше 60 років. Обмежити відвідування парків та зон відпочинку, забезпечити зупинення громадського транспорту. Разом з цим уточнюється перелік випадків, коли не застосовуються заборони, передбачені карантинними заходами. Обмеження дійсно серйозні, та й міністр тільки новопризначений. Тому не дивно, що його колеги, м'яко кажучи, прискіпливо поставилися до цього питання. Дехто навіть пообіцяв проконтролювати, щоб все було складено таким чином, аби не порушити права людини. І хоч Максим Степанов ще буде доопрацьовувати цей документ, Кабінет міністрів все-таки прийняв його в цілому. А коли саме карантинні обмеження стануть ще більш жорстокими – невідомо.